Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. П'ятирічного хлопчика з опіками голови доставили у Борщівську районну лікарню внаслідок пожежі житлового будинку в селі Турильче. Про це повідомив черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 14-й годині. Сто студентів Тернопільського педагогічного університету зустрілися з вчителем канадського міста Вінніпек Тарасом Малюжинським. Чоловік 38 років пропрацював вчителем географії та приїхав до Тернополя, щоб розповісти про свою роботу та навчити англійської мови. Свою зустріч зі студентами педагогічного він назвав «Тарасові пригоди – 38 років учителювання». На зустрічі побувала Богдана Сарабун. Зустріч розпочала доцентка кафедри української мови та методики її навчання Ольга Петришина. Вона розповіла про дитинство Тараса Малюжинського та історію про те, як він вирішив стати вчителем. Ще в ті часи Тарас зрозумів, що комунікація між людьми визначає чи не все. І коли через багато років в дорослому віці постало питання, ким стати в житті, то для нього воно було очевидним – вчителем, тому що спілкуватися, бачити результат від спілкування, досягати успіху, вести за собою – це і було покликання Тараса. Тарас Малюжинський приїжджає до Тернополя сьомий рік поспіль. Розповідає, тут безкоштовно навчає англійської. Влітку я викладаю курси в обласній бібліотеці. Також останні два роки я був в Заздрості, там, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Там збудували комплекс і благодійну школу влаштовують щороку. З 1 липня я на пенсії, я можу частіше і надовше приїжджати до вас. І з тої нагоди я з'явився восени. Під час зустрічі студенти запитували Тараса Малюжинського про освіту в Канаді. Як в Канаді система освіти, що передбачає навчання географії в школі як окрему дисципліну? Якщо так, то з якого класу і скільки триває ця навчальна програма? Якщо ні, то можливо воно включено в якусь систему суспільних наук або щось схоже? Всі учні мусять вивчати англійську мову, якісь там природні науки, чи фізику, хімію, біологію. І тоді суспільні науки, географію Канади, історію Канади, а вже на в останньому році на нашому класі вони мають до вибору, чи то канадське право, чи західна цивілізація, чи психологія. Зустріч тривала годину. Дуже добре живемо зустрічі з такими людьми, оскільки, зокрема, з канадійцями, тому що зможемо зрозуміти, можемо побачити, які є, можливо, якісь нові методи навчання, можливо, є якісь нові специфіки навчання людей, точніше, дітей не тільки в Україні, але й за кордоном. Дуже класно, людина дуже щира, і я думаю, ті фрази, які нам він казав про самобудування себе як людини, як освіти, воно нам знадобиться як майбутнім педагогам, оскільки він нам говорив про те, що ми повинні контактувати більше з дітьми і бути відкритими. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 15 по 18 жовтня Тарас Малюжинський викладатиме англійську мову в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Він народився в Канаді, його мати родом з Козови, батько родом з Кременця. У Тернопільському спорткомплексі «Політехнік» сьогодні о 14-й відбудеться патріотичний вишкіл студентів технічного університету. Про це розповів співорганізатор заходу Володимир Мосейко. Він розповів, що ще проведуть для студентів. Сьогодні ми плануємо в Тернопільському національному технічному університеті спільно із студентами провести вишкіл, в якому приймуть участь студенти першого та другого курсу. Будемо вчити тактичні заняття, це буде зі зривами, з димами, будемо вчитись, як користуватися зброєю, будемо показувати музей, будемо проводити навчання по волонтерству. Після цього ми проведемо невеличкий концерт, бо нам вже 6 років, козацько-десантно-екологічному осередку 6 років. Після цього нагодуємо студентів смачною козацькою кухнею, кулішем, юшкою з лосося. Ну і проведемо невеличкий такий дружній обмін думками, поспілкуємося, що студенти бажають, що вони думають, як для них цей захід. Ну і щось нове придумаємо. Пластодесантний екологічний осередок імені Дмитра Байди-Вишнівецького займається волонтерською діяльністю та організацією патріотичних вишколів для дітей та молоді, каже Володимир Мосейко. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.